questo è il comitato per dare le conferenze. Io mi domando, non è che gli altri vogliamo rendere un canale su disco nazionale di un'università pubblica che va a Vigliamica, esattesso l'Istituto di Storia e il potenziale della Zapolina di Mireni, cioè di Sibrale, perché il forum для того, щоб ми вшанували 83-річчя нашого професора, академіка Іоанна Ілляєвича Вінокура, який 46 років свого життя віддав саме цьому замку. А також я хотів би доповідати, про це говорив Іван Григорович, наш діячний центр дослідження історії Поділля, Інститут історії України, від обласної спілки краєзнавців, саме такому ракурсі з подякою, що ви знайшли час і саме ми вже бачите, Іван Ілляєвич бував багато разів, багато турбувався про цю пам'ятку, співпрацював з цим колективом і в 70-ті, і в 80-ті, і всі роки до останніх днів. Тому наша дяка, що ви, що ми тут зібралися, а ви організували. Ну, тепер по суті моїх доповідей. Про Іван Ілляєвича дуже відомий, як ми писали, вчений європейського рівня, дуже знаний археолог, знаний історик України, людина енциклопедичних знань в різних питаннях. Ще при житті був ушанований книгами, про нього писали науковими конференціями, показчиками. І тут я дивився виступ книжкову, там є показчики, вони вважають, що в 2010 році попередні показчики, де повністю визнана його біографія, представлена його наукова спадщина, представлені спогади про нього. Тому моє завдання як доповідача, я не можу так все охопити, але я працював в русі завдання конференції, яка присвячена етнокультурним процесам. Тому я зосереджусь на основі аспекті багатогранної творчості Івана Ілляєвича, який, до речі, за своє життя видав понад 400 наукових проєктів, науково-популярних видань, а також 40 окремих видань, монографії, книги, навчальні підручники і іншу літературу, так що це вже вам говорить про результативність вченого. Я вибрав лише один аспект, який зв'язаний з конкретно його головною науковою ідеєю життя, головною науковою концепцією, це його проблема дослідження проблеми етногенезу славянського населення в Дніпровському межиріччі, і більш звужено Волинь, Поділля, Дніпровина, у плані його концепції розвитку слов'янства, слов'янського населення. Я хотів би про це конкретно підсумувати. У своїй статті я даю біографічні дані, я не буду віддавати, але тільки вискажу одну ідею. Перед все, відкрити післявоєнний період, коли його сім'я повернулася в 34-му році із Ашгабаду, і де юнак Іван Ілляєвич довчився до 48-го року в школі, він вступив на навчання у Чернівецький державний університет, який сьогодні навчає 140 років дня свого заснування. А далі наступає період з 57-го року, 53-го по 57-го року, далі його другий житомирський період, де він вже працював тут, згадували в музеї співробітником. Далі він повертається назад у Чернівецький університет і працює до 57-го року по 63-й рік в Чернівецькому державному університеті, тепер Національний університет. Далі 63-го року по 2005 рік він відданий подвижник Кам'янець-Подільського державного педагогічного інституту, тепер Національного університету імені Івана Огієнка.
І саме коротший період, це 2005-2006 рік, це київський період, він працює в Політичному університеті, але одночасно і викладає, продовжує додатки, і до останнього веде активну практику саме в стінах Кам'янського національного університету. Тому все життя, друга половина життя зв'язує тісно з Кам'янцем-Подільським, з цим краєм. І він розривався між Житомиром, Кам'янцем-Подільським. Все життя хотів повернутися на роботу в Житомир, що не знав. Але там він був вирішив факультет. І тому не було куди повертатися. Але він тоді, але він продовжував дослідження кожного, хто там бував на своїй очі, батьківщині, любив цей край. І весь час вирішив бути там. Але доля його приїжджала саме до Кам'янця-Подільського. Він дуже багато зробив для Хмельницької області, для Вінницької області, для Житомирської, для сусідніх областей. В плані розбудови краєзнавчого руху, в плані археологічних досліджень, створення археологічних карт цих областей. Тобто багато років. Так от мене зацікавила якраз проблема його головної теми, його головної пристрасті протягом всіх цих періодів, які я назвав, від 50-х, середини 50-х років і до останніх днів, це була проблема етнонаразі слов'янського населення від початку першого тисячоліття нашої ери до початку другого тисячоліття. Ось давайте, як йому народилася ця ідея, чому саме він до неї прийшов, чому він став археологом. Очевидно, треба шукати коріння у навчанні у стінах Чернівецького державного університету. Я хотів би сказати, що надзвичайно великий вплив на нього вчинив Борис Анисимович Тимощук. Людина, яка тоді не працювала в університеті, працювала в музеї, але який працював над слов'янськими старожитницями Буковини, вивчав давньоруський період саме на території Чернівеччини, і їх шляхи перетнулися, і саме він став своїм наставником Іоанна Ізраїльовича, що ми не говоримо. Саме він взяв вже перших курсів навчання на інтерактивну практику з собою, прилучив його до роботи. Прилучив його саме до обстеження слов'янських пам'яток, хоча Іоанн Ізраїльович довелося копати різні англійські культури, це вам відомо, але він більше. Мало того, навчаючись в цьому університеті, за рекомендацією Тимощука, Іван Ізраїльович як студент взяв участь у відомій Галицькій давньоруській експедиції, якою керував відомий історик Довженок. І це теж зіграло роль таку, яка для нього почала вимальовуватися в певну якусь ідею, чим має займатися. Перш за все він полюбив археологію далі і відповідно вже почав визначатися, що ж він має робити. Другий важливий період, який остаточно утвердив його в своїй темі дослідження, це став Житомирський, коли після закінчення університету він повернувся в рідний Житомир і працював науковим співробітником обласного краєзнавчого музею. Людина діяльна, людина, яка вже мала певний досвід археологічних досліджень, який одразу ж повністю, так би мовити, поринув у вивчення історії Східної Волині, розбудові музею, а оскільки він мав нахил добре писати, то одразу ж у радянській Житомирщині з'являються рубрики «Свідани древньої культури», інші рубрики, де він публікує різноманітні матеріали різних періодів, 19 століття, визнання на українського народу, і, скажімо, і палеолітичні стоянки і так далі. Але разом з тим він проходить обстеження, як археолог, розвідкове обстеження вздовж берегів річка Тетер, Случ, далі їх приток. І він для себе складає певну таку карту, яка доповнює його уявлення, бо він виявляє відомі городища.
і вже Міністерство освіти видає за брошуру археологічні пам'ятки Житомирщини. Це вже варто чогось уваги. Хоч та брошура 32 рівки, але це робило щось. А саме 56-й, 57-й рік і так далі, він проводить самостійні експедиції, вам відомі такі експедиції, як біля на Черняхівських поселеннях і поселених ранніх славян, 5-8 століт, ну, в мене записано Пряжівському, біля сіл, або на Пряжівське, Слободищенське, Мурашківське і Іванківське поселення, це протягом 55-59 років. І він постійно стикається із черняхівською культурою, яка на той час була маловідомою в науці, де черняхів часто не могли визначити його етногенез або просто визначали згодом це про германське населення, яке жило в другому п'ятому нашої ери. І вже тоді Іван Іванович не погодився саме з такою ознакою. Він черняхівці побачив витоки славянства на території Дніпровського межиріччя. І ці ідеї він присвячує все своє життя до останніх своїх днів, бо остання стаття 2006 року опублікована в Києві, була присвячена власне, так би мовити, великому переселенню народів. 5 століття дагнули, повертають до цих питань, хто ж такі черняхівці. Це питання болюче і до сьогоднішнього дня. І ви, як археологи, і знаєте, що шкода, що немає Івана Ігайловича, тому що зараз знову йде такий реверс і крем серед російських археологів, західних, все, що давайте ми знову повернемося до черняхівської культури і може подивитися якось інакше на цю культуру. І тут ми повинні в цьому плані мати певні застереження, пересторогу, або підтримати Івана Ігайловича, тому що він був відданий і він показував, що черняхівці це автохтонне населення, яке має бути, яке передало естафету раннім слов'янам вже 5-8 століття. І так воно іде по пам'яткам матеріальної духовної культури, по обрядам, по іншим виках, це краще вміти обґрунтувати. Я опускаю, за браком часу, я тут написано всі статті, які він друкував. Вже, але я, ну, наприклад, привабила його такі статті 58 року, як Корчакська група ранньослов'янських пам'яток на території Східної Волині, ранньослов'янські пам'ятки Східної Волині і так далі, в чому він друкується і в російських виданнях, в українських виданнях, в солідних виданнях. Зрештою, це привело до його відомої книги, монографії «Старожитності Східної Волині», першої половини, першого тисячоліття нашої ери, 60-й рік видано в Чернівцях. Саме ця книга, яка ще не претендувала на те, що я говорив про черняхівців, але вже ця книга стала одним його поштовхом, одним підґрунтям, де він остаточно визначався з темою своїх майбутніх досліджень. Це надзвичайно важлива віха. Він її успішно захистив як дисертацію, набув величезних навиків і опублікував багато статей, ну і такий досвід, причому в солідних виданнях, які не будуть петербурзьких, московських, київських і так далі. У 63-му році, ви знаєте, Іван Ізраїльович перейшов на роботу на етичний факультет. І тут правда, Ніна Васильівна правильно сказала, що це було щастя для Кам'янця і для факультету, що саме така людина до нас прийшла. До нас він прийшов ще Леонід Антонович Коваленко, якого Іван Ізраїльович вважає своїм вчителем по Житомиру і інше. Значить, така плеяда шановних тих людей, які дійсно зробили, заклали добрі традиції тирішого факультету, розбудували його матеріальну, наукову базу, почали готувати гарних спеціалістів, яка сім'я з'явилася.
ми дуже вдячні Івану Драгічу, якого ми всі безмежно любили, поважали і цінували за його поддержку. Так от, вже з 63 року він засновує при інституті, і речі факультеті, так звати постійно діючу архітектурну експедицію, якою він керував до 2006 року. 40-63 по 2006. Незмінно, в нього були ціла ряд загонів, він брав відкриті листи археології, радився там, співпрацював разом з ним, з інститутом, з іншими науковими закладами, заснував археологічну лабораторію, якої не було тоді в інших вузах. І в нього, знову ж таки, проблема, що він має досліджувати. Море Трипілля, море там епохи бронзи, море інші пам'ятники, це край благословення для вивчення. Але він зупиняється одразу ж на оцій такій традиції. Перше, прийшовши вже на 65 рік, він визначається, що треба системно, послідовно вивчати чиняхівські поселення, чиняхівські племена у всьому обсязі. І він цьому, я кажу, присвятив все життя. І перше, що він зробив, це в 1965 році організовує експедицію по вивченню чиняхівського поселення біля села Рощанка Хмельницької області. Тут я учасник цієї експедиції, студент, тут є Анатолій Федорович, я учасник цієї експедиції, і він буде робити доповідь спеціально по цьому поселенню, що тоді було відкрито. І він дійсно, я не знаю, що публікує потім статей в різних виданнях про це послання, яке стало для нього таким рубіжним. А крім того, там в стіні курс, якась поїздка район, там рідкодуби інших, він починає системно, це 1965 року, системно складає карту чиняхівських поселень на території Подністров'я, Побужжя, інших. І публікує масу статей. Я назву тільки для прикладу, скажімо, появляється перші статті його «Культура та діалоги чиняхівських племен з археологічними матеріалами», «Чиняхівський могильник і поселення біля села Роличанка», «Волинеподільське пробіжжя – один із районів формування чиняхівської культури», «Чиняхівські племена Дніпровського межиріччя в Берліні», 70-й рік це вже на зарубіжних конгресах і так далі. І це десятки статей, причому різні аспекти. Я скорочуюсь, вже не буду називати, тільки назву, що підсумком цих статей стала його відома монографія, яка тут представлена на виставці «Історія та культура чиняхівських племен Дністро-Дніпровського межиріччя 25 століття». Київ 72-й рік, вона є і знаходиться вже. І далі він, доповнюючи новими матеріалами, новими розкопками, зрештою, він у 1978 році підготував і захистив на таку ж саму тему свою докторську дисертацію. І, так би мовити, це і залишив помітний науковий світ. Але він ніколи не полишає заняття і подальшим чиняхівські поселення, і вивчення культури, традиції, ТНСу, всього комплексу життя. Остання його совідна книга, 2000 рік, це «Чиняхівська культура, витоки і доля», 2000 рік. Це підсумок його роботи. Але і після цієї книги він ще далі друкує статті про ці проблеми. А що з'ясував Козаклач? Ну, перше. Він перший системно почав вивчати Черніхов в районі, будемо так сказати, Подністров'я, Побужжя, Погорення, Постуччя, тобто цей регіон Правобережної України. Друге, він таки зумів переконати, що Черніхів – це про ранні смілянські племена 2-5 століття, і не треба їх перепутати з іншими групами, етнічними групами населення. Я вам говорив, трудність, яка є, що одні досі погоджуються, другі не погоджуються, але присутній тут Богдан Стротин, ми дякуємо, він видав у 2008 році монографію «Чиняхівська культура західного Подолля», де він абсолютно підтримав ідеї Івана Драгіча, що ми йому
вдячність. Тепер друга, я вже буду скоро друга, це друга ідея. Значить, мало того, він займався не тільки Чайником, а його цікавили ранні слов'янські племена 5-8 століття. Відповідно, зв'язок між Чайником, де вони поділися, що вони виселилися, готи виселилися, чи хто, і де вони. І тому він паралельно цим займається. В тому самому 64-95 роках він обійшов Подністров'я, середнє Подністров'я і притоки, і виявив маса слов'янських ідолів, які сьогодні стоять, ні, занепали, ні, але вони є, він потім приділяв дуже багато уваги і збереження. Потім пам'ять цього всього зараз в Кам'янці в музеї виставлена повністю така галерея язичницьких ідолів, копій від середини першого тисячоліття до кінця першого тисячоліття, так гарна колекція, в тому числі і святовий відомий Збрунський, там теж є, і це все. І він, і вони знають, що 65-го року совєтської археології, інших видавниць, Подільська конференція публікує матеріали про язичницькі ідоли середнього Подністров'я як доказ існування ранніх слов'ян в 5-му і так мовити в 8-му столітті інше. То це лише один аспект, який йому допомагав. Другий аспект – це його, знову ж таки, робота як археолога. Це його стаціональні роботи. Він 17 років експедиції досліджувала до 1980 року район Бакоти. Вам відома є монографія Бакота з Подністров'я спільно з Павлом Гринським. Але там він досліджував не тільки давньоруську Бакоту, але він досліджував і ранні пам'ятки слов'янські, так що там це цілий комплекс. Другий, надзвичайно, потолковило у такій експедиції, яка працювала в зоні спорудження Дністровської гідроелектростанції поряд з плотиною село Бернашівка, Маріподільський район Рівненської області, це 80-70-х років. І там, крім того, що там величезне багато дуже припілля, інші культури, але там він виявив якраз поселення 5-8 століть, розкопані житла, розкопані різні там ранені артефакти. Але саме цінне він там відкрив, експедиція відкрила майстерню, вам відому ювелірну майстерню, Ів, яка виготовляла прикраси всередині першої тисячолітньої ери, які розповсюджувалися по всій східній Європі. Причому такого київського типу, як пізніше їх можна прийняти, але саме цінне, чого немає ніде, були знайдено понад 60 кам'яних форм, в яких виливалися ці прикраси. Це хоч бери зараз, вони збираються ці форми, заливай і роби, і не треба нічого думати. І він присвятив монографію ювеліри Слов'янського Подністров'я і так далі, тому подібне. І тут він чітко, розкопуючи біля городка, він чітко прив'язує і Альфу, і прив'язує інше, і він шукає зв'язки, послідовність, вірування, інше. І тут він зробив серйозні прориви, показуючи генезис населення. І третя позиція, я зберігаю часом, то я зараз третя позиція. Це давньоруська доба, 9-та, перша половина 13-го століття. Значить, це теж треба дивитися, вулиці, містобудування, це витоки Бакоти, витоки Кам'янця-Подільського, Ізяцького, Полонного, інше. І він скрізь робить прорив, він визначає, знаходить докази давньоруської доби 12-го століття в Кам'янці-Подільському, в інших містах. І все це він, все це він публікує роботи, і з'ясовує, знову ж таки, зв'язок всіх попередніх культур із Київською Руссю саме в цьому реалі. Найбільшим таким досягненням цій третій позиції – це розкопки городища міста. Ми не знаємо, як сказати,
Болоховської землі 12-15 хвилин біля села Губин на Смочі, Старопетрівський район. 97 рік по 2006 рік він проводив системні розкопки разом з своїми учнями, подвижниками. Видали книгу «Літописний Губин», у 2004 році готувався її другий випуск, він вже не встиг за станом того, що час уже його спливав. Але і тут цілий такий переворот в дослідженнях нашого краю. Роблю певні висновки, я пропустив багато статей праці, я думаю, що ви знаєте, роблю висновки, що все-таки завдячуючи академіку, професору Іону Венебуру, в нашому ареалі все-таки ми чітко вже знаємо, прив'язуємо і досліджуємо в такому русі про автохтонність слов'янських поселень, слов'янського населення, про їх, так мовити, спільну спадковість, спільні традиції, що тут, зрештою, я можу сказати, що саме тут, говорячи на Київську Русь, саме ця спільність привела до появи української нації в майбутньому. То я в цьому плані надзвичайно ціную свого вчителя, який багато зробив для мого творчого зростання. Ми віддали був приклад всьому і ціную за його науковий подвиг. Але я тільки розповів одну частинку, ви будете доповнювати. І тому він заслуговує, щоб ми завжди його гідно пам'ятали, продовжували його, захищали його ідеї так, щоб в архівській науці, в нашому житті, в наших серцях і думках він завжди був з нами. Дякую за увагу. Дякую, Олександр. Дякую. Я думаю, дійсно вам є дуже багато що розказати і дійсно згадати про ті часи вашого спільної праці, але я думаю, що ще не написана та велика книга про Венебуру, в якій обов'язково ваші спогади мають бути, і навіть оце малесенько. Ми старалися тут дуже зжати, ми не давали тут доробки якісь наукові, ми старалися дати цю людську сторону Івана Ізраїльовича. Я думаю, що, так як Ірина Васильівна сказала, що ще не написана та книга, ми обов'язково будемо працювати, щоб вона була про ту людину, яка дійсно для нас була вчителем з буквами. Так, про одну із таких сторін, один бік наукової діяльності ми послухаємо, тепер надаємо слово Гуцеву Анатолію Федоровичу і століття з часу дослідження Чернігівських пам'яток біля села Ружичан, це Хмельницький область. Сьогодні ви буквально приїжджали там поруч біля цього місця, кажуть, так? І дійсно є що згадати, і це для Бога основу першої серйозної монографії Івана Ізраїльовича. Прошу. Шановні учасники конференції, мій виступ, по суті, виступ з спогадом. І для цього є ряд підстав. По-перше, в цьому році